Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є! І сьогодні ми з вами поговоримо про оперативну пам'ять від компанії Патріот. Серія в нас Viper 4. Сьогодні ми детально її протестуємо, поглянемо на що вона спроможна та який результат. Вона демонструє, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, оскільки ви як завжди знаєте, буде точно цікаво. Поставляється оперативна пам'ять у фірмовій картонній коробці. На ній присутні короткі характеристики, а також прозоре віконце, де одразу можна ознайомитися з виглядом пам'яті. В комплекті присутні дві планки по 8 гігабайт. Фірмова наліпка Viper Gaming. Крім цього, оперативна пам'ять додатково знаходиться у прозорому блістері для кращої безпеки під час транспортування. А ціну на оперативну пам'ять можна легко дізнатись на є е каталог, оскільки тут доступно безліч пропозицій, і от зможете знайти найдешевшу ціну в мережі інтернет. Крім цього, завдяки зручному фільтру у правій стороні ви можете переглянути усі доступні моделі, наприклад, з частотою 3600 МГц. Звичайно, з такого великого переліку важко підібрати потрібну модель, особливо коли бюджет обмежений. Тоді є можливість задати діапазон цін і швидко відкинути більш дорожчі моделі та переглядати лише ті, які вам по кишені. А якщо ви вже підібрали декілька моделей і вагаєтесь які ж придбати, для цього є крутий фільтр порівнянь, завдяки якому ви легко зробите правильний вибір та зекономите разом з Е-каталог. Посилання в описі під відео. Зовнішній вигляд пам'яті дійсно солідний, сама планка покрита алюмінієвим радіатором чорного кольору. Є ще забарвлення червоне з чорним. У верхній частині якого розташовані алюмінієві виступи, які продають незвичного вигляду пам'яті. Крім цього, вони слугують кріпленням для бокових стінок радіатора, оскільки зліва та права розташовані по одному гвинту, які їх кріплять. Крім цього, додатково стінки фіксуються на термоскот. На передній частині розташована наліпка з логотипом виробника. Ка на задній частині короткі характеристики загалом зовнішній вигляд оперативної пам'яті дійсно непоганий має нотки ігрового стилю. Звичайно, бракує підсвітки, але саме ця серія без неї. Круто, коли можна отримати одразу комплекс двох планок, які без проблем будуть працювати в двоканальному режимі. Думаю, розповідати, що це точно не потрібно. Якщо повернутись до нашої моделі, то дві планки по 8 МБ – Це ddr 4 з частотою 3600 МГц. Якщо зняти радіатор з оперативної пам'яті, ми побачимо 8 чіпів від компанії Patriot. Маркування зараз на ваших екранах. Тести буду проводити на наступній збірці. Це материнка ASUS Б Gaming B550+. В парі з процесором AMD Ryzen 5820X. Перший тест проганяємо в стандартному режимі без увімкнення режиму XMP. В програмі AIDA64 тести прямо зараз на ваших екранах. Крім цього, пропоную поглянути на дані cpu Z в розділі пам'ять. Усі детальні дані про нашу оперативну пам'ять на ваших екранах. Тут одразу стає зрозуміло, який тип пам'яті. Мінімальний таймінг та швидкість. Вмикаємо режим XMP. Знову тестуємо пам'ять в AIDA64. результат на ваших екранах. Ось ще один тест без режиму XMP. Можете порівняти. Приріст не такий колосальний, але він тут є. Також ось дані з CPU-Z. В цілому, друзі, оперативна пам'ять дійсно показала непогані результати, враховуючи її ціну. Мені здається, це дійсно гідно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, тоді зараз натисніть лайк під цим відео. Не забувайте підписатись на канал, огляд її та натиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра. і На сьогодні це все.